Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і у цьому випуску про таке. Сьогодні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Тернопільські абітурієнти розповіли кореспондентам новин про особливості онлайн-реєстрації. Рекордна кількість осіб з іменами Петро, Павло, Павлина і Петрунеля зібрались на одній локації у Чорткові. У Міжнародний день фотографа у Тернополі організували фотоквест. Сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Триватиме вона до 20 липня. Якщо треба складати іспити чи проходити співбесіду, прийом заяв триватиме до 26 липня. Про особливості цьогорічної вступної кампанії дізнавався наш кореспондент Тарас Бурак. Це Діана Галіяш. Цьогоріч хоче вступити до медичного університету. Вирішила скористатися особистим електронним кабінетом, щоб подати документи до вишу онлайн сьогодні. Вирішила подати заявку сьогодні, але, на жаль, сьогодні перший день подачі заявок і сайт цілий день не працював. Отже, мені не вдалося війти в власний кабінет. Буду пробувати в подальшому і надіюсь вже через 3 дні, що зможу подати заявку. Вікторія Калита та Назар Савчук вирішили занести документи до вишу. Я закінчила в Черкаську медичну академію і я на 2-й курс поступаю на лікаря. То мені тільки в паперовій формі треба подавати заявку. Я, звісно, зночі вже тут сиділа, щоб бути першою. Все вийшло швиденько, все хорошо. Я не проходив ЗНО, оскільки я закінчив коледж, я можу поступати як молодший спеціаліст на 2-й курс зразу. І документи подаються тільки в паперовій формі. Під час вступної кампанії 2018 абітурієнти зможуть подати до 7 заяв, не більше, ніж на 4 спеціальності. Цього року виші прийматимуть сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років зі всіх предметів, крім іноземної мови, результати якої тільки за 2018. Також начальник обласного управління освіти Ольги Хома каже, попри електронну реєстрацію, вступники повинні подати документи у паперовому вигляді до навчального закладу, у якому будуть навчатися. Хто впевнений у тому, що він хоче навчатися у цьому навчальному закладі, він може і ті документи, які він подав в електронному варіанті, може приносити у вищий навчальний заклад у паперовому вигляді. Адже зрозуміло, що ці документи обов'язково потрібно буде подати по завершенні власне вступної кампанії, буде визначений час, термін, як діти мають вступники подати свої паперові документи. Разом з тим, хто планує, навіть якщо він на державну форму не проходить і буде навчатися на платній формі навчання, він може вже сьогодні подавати паперові документи. Разом з тим хочу зазначити, якщо вступник приніс паперові документи, вищий навчальний заклад впевнений 100%, що цей абітурієнт таки буде навчатися у їхньому навчальному закладі. Адже ми бачимо випадки, коли діти не вступають, проходячи в той чи інший вищий навчальний заклад, на державну форму навчання не йдуть туди вчитися, а вибирають інший вищий навчальний заклад. Станом на 12 годину дня електронні заявки до вишів в Україні подали 12 500 абітурієнтів, повідомила директор державного підприємства «Інфоресурс» Оксана Беліч. Інформацію про кількість поданих заявок онлайн на Тернопільщині нам пообіцяли надати начальник обласного управління освіти Ольга Хома завтра у 1-й половині дня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні у Чорткові встановили національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський зафіксував 237 осіб на подвір'ї Катедрального собору з іменами Петро, Павло, Павлина, Павліна і Петрунеля. Найменшому учаснику – 1 місяць, найстаршому – 84 роки. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. На подвір'ї Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла в Чорткові для встановлення рекорду збираються учасники. Вони мають пройти реєстрацію, показати документ, що підтверджує ім'я. Дякуємо, вітаємо, здаємо пам'ятку, не розходьтеся, зараз співати молитву, Боже, великий. Дякую вам. Звати Петро,
Думаю, що якраз це популярне ім'я тепер, і чим раз тим більше буде. Ми хочемо прославити наше місто і встановивши цей рекорд. Сьогодні день міста, річниця у нас 496 років. Брати Петро і Павло сьогодні на свої дні народження завітали на рекорд разом з мамою. Їм 10 років. Мене звати Петро, я вирішив долучитися до рекорду. Бо Божій волі Бог нам дав, що іменно в цей день, на день міста на Петра і Павла, родились наші синочки. І ми вдячні Богу, що дав нам такий подарунок, два хлопчики. І просто іншого імені ми вже не могли придумати. Біля собору святих апостолів Петра і Павла підраховують учасників для рекорду з іменами Петро, Павло, Павліна, Петрунеля, Павлина. Ми через декілька хвилин будемо знати, що дійсно встановлений цей рекорд. Найстаршому учаснику встановлення рекорду Павлу Цапику 84 роки. Моє ім'я означає, що я, кажуть, по імені, то я відношу до тих апостолів Павла і Петра. І все життя молився, молюся і буду молитися за себе, за своїх дітей, за внуків. На цій локації було зареєстровано 142 Петра. Було зареєстровано 90 Павлів. Також дві Петрунелі, одна Павліна. Також було зареєстровано дві Петрунелі і одна Павліна. Тобто загальна кількість учасників по реєстрації 237. Результат живого перерахунку, який здійснено, практично підтвердив цю цифру. У мене на лічильнику 228 осіб. Для того, щоб встановити перший в Україні рекорд з іменами Петро і Павло на одній локації, потрібна була цифра 100. Отож, рекорд України встановлено! Усі учасники після встановлення рекорду виконали пісню «Боже, великий єдиний». Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. А ми продовжуємо наш випуск. Поліціянти Тернопільщини затримали чоловіка, який обкрадав могили на Миколинецькому кладовищі. За словами заступника начальника Нацполіції Тернопільщини Степана Яцуха, це раніше судимий 43-річний житель Тернополя. Він протягом 3 тижнів крав із цвинтаря декоративні елементи і здавав їх на металобрухт. Вилучені кошти витрачав на наркотики. У скоєному чоловік зізнався. Два вбивства було 7 числа. Інше вбивство – третє, 24-го. Встановили інших осіб, очевидців, які бачили і знають, і дають покази, що вчинив іменно громадянин Фесків. І на сьогоднішній день він знаходиться в активному розшуку, як в нас, так і по всій території України. Він не маніяк. Він безпричинно, щоб десь на когось напасти і вчинити ще наступний злочин, ну, думаю, не буде робити цього. По деякій інформації, на сьогоднішній день нам відомо, що він вже покинув межі Тернопільської області. Але повернутися може і оці, які будуть повідомлення, і ці, які будуть десь в когось якась інформація, що він перебуває десь на якійсь території, прохання в подальшому також повідомляти нам, і щоб ми могли зреагувати і зловити цього небезпечного злочинця. Наразі працівники правоохоронних органів шукають людей, з могил рідних яких підозрюваний крав речі. Зазначу, санкція статті Кримінального кодексу за вчинення наруги над могилами передбачає покарання до 12 років позбавлення волі.
Дві ДТП трапились у Тернополі від 9-ї години ранку. Про це нам повідомила прес-секретар патрульної поліції області Катерина Басалига. О 9:30 на вулиці 15 квітня водій автомобіля марки «Волга» збив пішохода, 43-річну жінку. На місце інциденту виїжджали працівники швидкої, вони виявили у неї множинні забої. Травмовану доправили до лікарні швидкої допомоги, наразі її відпустили додому. Про це нам повідомив головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. І близько 11-ї години на вулиці Острозького водій легковика «Дачія Логан» наїхав на 36-річну жінку. У неї зафіксували закриту черепно-мозкову травму і січену рану потилиці. Наразі вона перебуває у відділенні політравми Тернопільської лікарні швидкої допомоги. За словами Ярослава Чайківського, її стан розцінюють як стабільно нормальний. Артилерійський снаряд часів Другої світової війни виявили працівники пожежно-рятувальної служби у селі Байківці Тернопільського району. Вибухонебезпечний предмет вилучили і передали працівникам піротехнічної групи. О 14:30 вони його знешкодили. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління цивільного захисту населення Владислав Горішній. З 13 по 15 липня під час загальнонаціональної прощі у Зарваниці правоохоронні органи Тернопільщини працюватимуть у посиленому режимі. Поліціянти супроводжуватимуть пішу ходу з Тернополя, а у Марійському духовному центрі правопорядок забезпечуватимуть 200 працівників Нацполіції і патрульних, а також 20 військовослужбовців Національної гвардії. 13 числа будуть виходити, колона буде формуватися. Від катедри, як завжди, супровід колони буде забезпечений. З усіх районних центрів наших працівники поліції також по можливості, там, де буде організовані групи громадян, виходить, будуть забезпечувати їх безпеку під час пересування автошляхами. Бо, як правило, люди пересуваються автошляхами області. Значить, до забезпечення публічного порядку задіяні у нас практично, як ти казав, всі служби, це і оперативні, слідчі підрозділи, експертні підрозділи, вибухотехнічний, кінологічний. Крім того, в резерві і безпосередньо в місці проведення прощі нестимуть служби поліцейські підрозділів особливого призначення. Поліція Тернопільщини, як патрульна поліція управління, так і поліцейські ГУНП, готові до забезпечення публічної безпеки, забезпечать її. Крім того, ми залучаємо ще військовослужбовців Національної гвардії, які також мають служби з забезпечення публічної безпеки. Зазначу, загальноукраїнська проща до Марійського духовного центру «Зарваниця» приурочена 1030-літтю хрещення Росії України та молитві за мир в Україні. Щороку її відвідують десятки тисяч людей, каже прес-секретар Тернопільсько-Зборівської архієпархії Олег Харишин. На прощу прибуде глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті. Традиційно відбудеться багатотисячний похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де відбудеться молебень. Також у програмі прощі запланована зустріч патріарха Святослава із молоддю. Сьогодні до Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункер Музу» у Тернополі організувала фотоквест. Згідно з його умовами, фотографам-учасникам дали 2,5 години, щоб зробити по одній світлині на три теми. Участь у конкурсі взяли 12 тернополян. На початку квесту учасникам пояснюють правила. Фотографи вибирають три папірці з темами, на які мають зробити по одній світлині. Ідея снапшоту не нова. Це в світі такий практикується вид фотокросу. Це змагання, в якому фотографи мають зняти за певний обмежений час знімки на конкретну тему чи в конкретному місці. Тобто поєднати швидкість і креативність. І, звісно, свою майстерність. В Тернополі така річ проводилась дуже давно. Я пам'ятаю, брала цю участь. То тут були багато абстрактних тем. Можна навіть подивитися, які там ще залишились варіанти. Ніжність.
потойбіччя. Різні теми. Ви бачили, що витягнули їх випадковим чином. Те, що попались, то попались. Так, подих, секрет і бункер мус. Обравши теми, учасники йдуть фотографувати. Перший раз беру участь у такому фотоконкурсі і насправді я початківець, але я хочу розвинути свій навик, тому я вирішила, що це для мене буде викликом. Чого ми тут бігаємо з фотоапаратами, як на нормальній дощі? Перше беру в таких подіях участь. Дуже класно, дуже цікаво. Є декілька ідей щодо кадрів. Тому мені потрібно, я не закликаю нікого курити, не думайте. Я сам не палю і всіх закликаю не курити, але хтось мусить закурити. Тема подих, тема, що там у нас було, бункер мус і тема секрет. Тому потрібно, щоб хтось закурив. А що ти нам це скажеш? Якби не падав дощ, то типу, можна було б гуляти по місту і вловити ці моменти, ну, без проблем. А в темному приміщенні, ну, це справді важкувато і не хочеться фотик потім викинути від дощу. Тому світ, будь ласка, допоможи, щоб дощ перестав падати. Протягом 2,5 годин учасники фотоквесту бігають містом і фотографують на вибрані теми. Зараз ми бачимо, як вони під дощем роблять фотографії. Бункермус я вирішила сфотографувати у такому світлі, щоб було видно, що це все-таки вечірній заклад, тому я сфотографувала ось такі ліхтарик, можна сказати. А секрет, то я попросила у 2 людей, щоб вони мені попозували, я їх взагалі не знаю. І у мене вийшло ось таке фото. Це у мене тема секрет. Для теми подих у мене має прийти моя подруга. І у мене вже є ідея, як це має бути. І надіюся, що після цього я вже зможу піти в коніку і роздрукувати ці фотографії. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Виставку світлин, зроблених під час конкурсу, відкриють сьогодні о 20-й годині в арт-галереї «Бункер Мус». Тим часом виставку родини Ткачиків «45 років разом» репрезентували сьогодні в Тернопільському обласному художньому музеї. В експозиції представлено 35 художніх полотен народного художника України Богдана Ткачика, його дружини Ганни і доньки Соломії. 45 років саме в цей день на Петра і Павла ми з своєю дружиною побралися. І відтоді в нас виросла така велика родина. Троє дочок, 8 внуків. Серед них є внуки, які сьогодні народилися. Внук Павло, йому сьогодні 12 років. Моїй мамі могло бути 91 рік, її давно вже немає, вона в кращих світах, але вона ще й до того павліна, і вона цей день народилася. Наша виставка починається зі створення світу і кінчається трипільською культурою, бо після трипільської культури вищої культури в нас не було. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні і завтра на Тернопільщині дощитиме. Подекуди можливий град. Температурні показники дещо знизяться. До 22-24 градусів з позначкою плюс. Детальніше про погоду в області телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. До кінця доби на Тернопільщині очікуються короткочасні дощі, місцями сильні зливи, грози, подекуди з градом. Вітер південно-східний з переходом на західний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температурні показники до кінця доби коливатимуться від 23 до 28 градусів тепла. На завтрашню добу 13 липня очікуються короткочасні дощі, грози. В день подекуди град. Вітер західний вночі 5-10 метрів за секунду, в день поривчастий 9-14 метрів за секунду. Температурні показники нічні коливатимуться від 11 до 16 градусів тепла, в день 21-26 градусів вище нуля. Такі новини четверга на цю годину. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 20:40. Побачимось.